коли все скінчиться і почнуть заростати шрами, і все знову стане передбачувано і усталено, ми раптом побачимо, як постаріли наші мами. І раптом відчуємо, як ми самі постаріли. І не будуть тривоги, міста тривожити. І не будуть сирени в підвали кликати. І не будуть могили нестерпно множитись. І не буде снайпер рахувати кліків. І вирви в полях маком красно кровитимуть. І руїни згарища заряснюють мальвами. І постане вибір між жити і далі жити. І заграє весна такими забутими барвами.